сегодня у нас в гостях пан Олег Синегубов, глава Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо, пан Олег. Пан Олександр Фічіков, прокурор Харківської області. Вітаємо, пан Олександр. Пан Володимир Тимошко, начальник головного управління національної поліції в Харківській області. Вітаємо, пан Володимир. Пан Олександр Волобуєв, начальник головного управління ДСНС в Харківській області. Вітаємо, пан Олександр. Будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, про комплекс стабілізаційних заходів на окупованій території, про відновлення критичної інфраструктури та соціалізацію населення, про підготовку до зими, про розмінування території, про воєнні злочини, про міжрегіональну та міжнародну співпрацю під час роботи на окупованих територіях. Почнемо з брифінгу, потім будуть питання. Нагадую, що нас може дивитись сьогодні також у стрімі на ресурсах Харківського медіахаба та наших партнерів по медіа-центру «Україна». Будь ласка.